16133 бердичівляна, це, нагадаю, 26% від усіх, скористались своїм правом та обрали міського голову. Щойно з'явились офіційні дані, ми попросили голову територіальної виборчої комісії Олександра Подгорчука їх озвучити. Це дані вже остаточні в результативній частині, і можу оголосити, скільки, ну, по-перше, переможцем є Орлюк Сергій Валерійович, який набрав 4605 голосів, відсоток 28,76. Друге місце Левицький Роман Селодович, 4182 голоси, 26,11. І третє місце Коляда Богдан Олександрович, 1577 голосів, 9,85%. Більше 300 бюлетенів, зі слів Олександра Подгорчука, вважають зіпсованими. Новий міський голова має приступити до виконання своїх обов'язків протягом 2 тижнів. Він та депутати міської ради отримають посвідчення на першій сесії. Стосовно того, які політичні партії проходять у міську раду, у наступних сюжетах. По партіям не всі протоколи оброблені, тому знову наголошую, це буде неофіційна інформація. Є лідери, які на сьогоднішній день там 100% війдуть, але не хочеться називати, попри те, що не називаємо тих, що можуть попасти або не можуть, і щоб не помилитись. Офіційно зараз, на жаль, не можу дати цю інформацію. Все в обробці, все рахується і все приймається, затверджується електронною системою. Тому це поки, на жаль, немає 100% інформації. Вона затверджена системою, зараз готується протокол.